Як працювала Білгород-Дністровська місцева прокуратура у 2018 році? Які для себе правоохоронці ставили пріоритетні напрямки? Про це та не тільки, відзвітував її представник перед депутатами, посадовцями та городянами на останній сесії міськради. Спільними вжитими заходами прокуратури і інших правоохоронних органів в місті спостерігається зменшення криміногенної ситуації, стабілізації в даному напрямку. Також зменшення кількості злочинів окремих категорій та покращення стану розкриття цих злочинів. Зокрема, можна навести приклади, що вдалося досягти зменшення кількості вчинених кримінальних правопорушень, особливо тяжких злочинів. Це от в 2017 році їх було 31, в 2018 році їх 25. Тобто, рахую, на 20% менше вчинено було кримінальних правопорушень. Усі факти умисних вбивств, які було зареєстровано на території міста протягом 2018 року, були розкриті. Винні особи затримані, документи щодо вказаних злочинців скеровані до суду для розгляду по суті. Також на 50% зареєстровано менше злочинів проти волі, честі, гідності, викрадення людей. Також завдяки вжитим заходам прокуратури та всіх інших правоохоронних органів в місті виявлено більше ніж втричі злочинів за фактами грубого порушення законодавства про працю. Крім того, суттєво зменшилась кількість крадіжок, які вчинені з проникненням у житло громадян. Їх зменшення, зменшення з 124 до 95. Тобто на 24%. Зменшилася кількість грабежів у 2018 році, та більше половина з них розкриті, кажуть у прокуратурі. Пильно слідкують правоохоронці і за злочинами, за фактами привласнення та розкрадання грошових коштів, в тому числі зловживання службовим становищем з ознаками корупції. Так, у порівнянні з 2017 роком виявлено більше злочинів у цій сфері з 10 до 60, тобто в 2017 році було виявлено таких злочинів за фактами привласнення розтрати. У 2018-му в зв'язку із вживанням заходів в загальному, в цілому прокуратурою і всією правоохоронною системою в місті їх було виявлено до 60. На теперішній час вони по всім проводяться досудове розслідування, встановлюються обставини, опрацьовується, аналізується і в подальшому вони будуть прийняті законні, обґрунтовані процесуальні рішення. У 2018 році правоохоронними органами було виявлено та задокументовано 6 фактів виготовлення та збуту наркотичних засобів на території міста, в тому числі і незаконних нарколабораторій. Винним особам повідомлено про підозру. У більшості випадків кримінальні провадження спрямовані до суду. Та деякі ще допрацьовуються, та в подальшому буде прийнято законне рішення, відмітив Вадим Риванюк. Загалом, упродовж 2017 року до кримінальної відповідальності притягнуто на 30% більше осіб за вчинення кримінальних правопорушень, чим їх притягнуто у 2017. У 2018 притягнуто 263 особи, у 2017 363 особи, 2017 – 263 особи. До суду з обвинувальними актами скеровано 329 обвинувальних актів. Тоді, як у 2017-му, таких проваджень скеровано 243, тобто на 35% більше. Внаслідок покращення профілактичної роботи та взаємодії з органами пробації, поліції та міжвідомчих робочих груп вдалося зменшити вчинення злочинів особами, які вже раніше притягалися до кримінальної відповідальності. У місцевій прокуратурі також проводять прийоми громадян та координаційні наради з іншими правоохоронними органами в місті. Крім того, прокуратура не тільки працює в сфері кримінального процесуального кодексу і кримінального кодексу України, також працює в сфері представництва. В 2018 році прокуратурою було пред'явлено позовів на суму на 85 мільйонів гривень. Тобто Білгород-Дністровська місцева прокуратура посідає на першому місці серед місцевих прокуратур в області по заявленим позовам. Судами за результатом розгляду було задоволено по позовів більш ніж на 4 мільйона гривень.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Артем Українчук, Басарабія ТВ.